день, шановні слухачі! Восьма лекція наших онлайн-курсів «Україна в умовах десталінізації та період загострення кризи радянської системи». Лібералізація суспільно-політичного життя у РСР в середині 1950-1960-х років. Відлига. Смерть Сталіна в 1953 році призвела до істотних змін в СРСР. Ці зміни були пов'язані з діяльністю першого секретаря Микити Сергійовича Хрущова, який поклав початок десталінізації і здійснив реформи в усіх сферах життя суспільства. Десталінізація – відмова партійно-державного керівництва Радянського Союзу від методів, за допомогою яких функціонували органи влади з кінця 20-х років, часткова демократизація суспільства. Відлига – неофіційна назва періоду історії СРСР, його характерними рисами був певний відхід від жорстокої сталінської тоталітарної системи, спроби її реформування в напрямку лібералізації, відносна демократизація, гуманізація політичного та громадянського життя. Причини десталінізації. Продовження політичних репресій могло привести до соціального вибуху. Тотальний контроль над усіма сферами життя. І відверте ігнорування національної самобутності народів Радянського Союзу. Існувала потреба покращити міжнародний імідж СРСР для успішної боротьби з США на ідеологічному фронті в рамках Холодної війни. Економіка та система управління потребували реформування. Для десталінізації характерні такі риси. Розвінчена культу особи Сталіна, викриття терору. У лютому 1956 році на 20-му з'їзді Микита Хрущов у доповіді засудив репресивну політику сталінського режиму. З'їзд проголосив курс на демократизацію суспільства. Але культ особи Сталіна не був розвінчаний до кінця. Багато фактів замовчувалося. У 1953 році розпочалася реабілітація жертв масових репресій. За 1954-1956 років було реабілітовано 8 тисяч осіб. Однак відбувалися нові політичні репресії. Протягом 1954-1959 років в Україні за антирадянську агітацію і пропаганду репресували 3,5 тисяч осіб. Перебудова державного апарату, розширився склад і права місцевих органів влади, але зберігалося верховенство партійних органів над державними. Реабілітація торкалася лише незначної частини репресованих, проголошується амністія. Амністія осіб, засуджених на строк до 5 років. Амністія для воїнів УПА, які складуть зброю, і тих, хто утримувався в таборах. Амністія осіб-колаборантів, які не чинили злочинів. Амністія не передбачала реабілітацію. Звільнені політичні в'язні продовжували носити клеймо ворогів народу. Політична реабілітація – поновлення доброго імені, репутації, несправедливо запланованої або безпідставно звинуваченої людини. Також відновлення в правах людини, стосовно якої скасовано судовий вирок. Зміни адміністративно-територіального устрою у РСР, промисловості та сільському господарстві, соціальній сфері. Приєднання Криму до України. 19 лютого 1954 року Президія Верховної Ради СРСР прийняла указ –
про передачу Кримської області із складу РСФСР до складу УРСР, враховуючи спільність економіки, територіальну близькість та тісні господарські і культурні зв'язки між Кримом і Україною. Науково-технічна революція. НТР – це процес якісного перетворення продуктивних сил на основі досягнень науки і техніки. Космічна програма, розробка міжконтинентальних ракет, запуск першого штучного супутника Землі. 12 квітня 1961 рік відбулася без перебільшення одна з найвідоміших подій світової історії – перший політ людини у космос. 12-15 серпня 1962 року українець Павло Попович здійснив на космічному кораблі «Восток-4» перший у світі груповий політ двох пілотованих кораблів. З 1956 року генеральним конструктором космічних апаратів був виходець з України – Корольов. Особливості економічної політики. Децентралізація керівництва економікою, створення рад наргоспів, збільшення асигнувань на науково-технічний розвиток, підвищення самостійності колгоспів, збільшення закупівельних цін на зерно, картоплю. Результат: у другій половині 1950-х років відбулося помітне економічне зростання. Сільське господарство вперше стало рентабельним, підвищилась продуктивність праці та врожайність. Промисловість. НТР дала життя новим галузям промисловості. Розвиток атомної енергетики, почали створюватися атомні електростанції. Споруджені великі теплові електростанції районного значення. В УРСР виникло легкове автомобілебудування. В 1959 році в Запоріжжі на заводі «Комунар» розпочався випуск автомобілів «Запорожець». Розвиток будівництва літаків. На Київському та Харківському авіазаводах почали випускати літаки Ан-24 та Ту-104. Над програмою. Кукурудзяна компанія. Однак результат кукурудзяної компанії не вирішив зернову проблему. Надпрограма тваринництва, котра розпочалась в 1957 році з таким гаслом: наздогнати, перегнати Америку щодо виробництва м'яса, масла і молока на душу населення. Освоєння цілинних земель – це наступна компанія, котра почалась в 1954 році, взяло участь 80 тисяч українських юнаків та дівчат. Фактично, кожна з цих програм зазнала краху. Реорганізації негативно позначились на виробництві сільськогосподарської продукції. Наприкінці 50-х років почалося падіння темпів економічного росту. Соціальні реформи. В березні 1956 року скорочена тривалість робочого дня в передвихідні та предсвяткові дні. В квітні 1956 року скасована кримінальна відповідальність за самовільне залишення підприємств і установ та прогул без поважних причин. В травні 1956 року встановлено 6-годинний робочий день для підлітків від 16 до 18 років. В квітні 1956 року робітники отримали право за власним бажанням переходити на інше підприємство. Селяни отримали паспорти.
значних масштабів набуло житлове будівництво – хрущовки. Однак рівень життя зростав повільно. Виробництво споживчих товарів, сфера послуг, громадське харчування відставали від потреб населення. Суспільно-політичне життя та культура. Політика в національній сфері в роки Хрущовської відлиги періодично змінювалася. Акцентувалась увага на окремих проблемах. Початок відлиги спричинив нову хвилю українізації. Освітня реформа 1958-1959 років. Закон про зміцнення зв'язку школи з життям і подальший розвиток системи народної освіти. Дозволяв батькам обирати мову навчання у кожній конкретній школі. В результаті цієї реформи кількість шкіл з російською мовою викладання збільшилась майже на 500, а кількість українських скоротилася на 2000. Обов'язковою стала семирічна освіта. Наука. Протягом 1958-1967 років в Академії наук УРСР з'явилося 10 нових науково-дослідних установ. В Інституті фізики у 1960 році став до ладу атомний реактор, за допомогою якого розгорнулося дослідження в галузі фізики атомного ядра. Перше було відкрито доступ до архівних матеріалів радянської доби. Помітні успіхи вдалося досягти у кібернетиці. У 1957 році у складі Академії наук УРСР з'явився обчислювальний центр. В інституті електрозварювання, створеним Патоном, розроблялися нові технології. В середині 1950-х років під керівництвом Амосова розроблялися нові методи хірургічного лікування серцевих захворювань. Мистецтво. Лібералізація позитивно вплинула на розвиток мистецтва. В роки Хрущовської відлиги активно творили українські композитори. Популярними були композитори-піснярі. Новаторством позначена музика композиторів-шестидесятників. У цей період у театрах України працювали видатні українські актори. В образотворчому мистецтві варто відзначити праці таких відомих українських майстрів, як Божі, Трохименко, Шовкуненко, Яблонське, Білокур, Примаченко. Шестидесятники. Культурницький опозиційний рух в другій половині 1950-х, на початку та в середині 1960-х років. Шестидесятники – люди нового політичного, творчого та естетичного мислення. Борці за гуманізм, за свободу самовираження, носії нових думок, поглядів, почуттів, відмінних від офіційних. Своїми творами намагалися відроджувати національну культуру, національну свідомість, боролися за збереження української мови проти масової русифікації. Сприяли демократизації суспільного політичного життя в республіці. Вимагали дотримання прав людини і рівності в становищі Республіки СРСР. Організаційною формою руху шестидесятників стали клуб «Сучасник» в Києві 1959 року, очолив Танюк, клуб «Пролісок» Львів 1962 рік, Косів, а також творчі осередки в Одесі, Запоріжжі, Дніпропетровську. Завершення відлиги. На початку 1960-х років ситуація в СРСР різко погіршилася. Зросли ціни,
прокотилася хвиля протестів, страйки робітників. В 1963 році виникла продовольча криза, були введені картки на хліб. Реформи Хрущова мали багато позитивних моментів, але внаслідок їх непослідовності і половинчастості кардинальних змін не відбулося. В 1964 році Хрущова було звільнено з посади першого секретаря. На цю посаду був обраний Брежнєв. Усунення Хрущова означало відмову від лібералізації. Кризові явища в соціально-економічному, політичному та культурному житті України. Друга половина 1960-х, середина 1980-х років. Застій. Застій – це період з 1964 до 1985 років, що характеризувався наростаючими кризовими явищами в соціально-економічному, політичному і культурному житті, які врешті призвели до краху радянської економіки та політичного розпаду СРСР. Офіційна на той час назва – розвинений соціалізм. Суспільно-політична сфера. Зберігався і існуючий режим, головними ознаками якої стали зміцнення політичної монополії КПРС, зосередження всієї влади в її руках, відсутність реальної влади у органів народного самоуправління, згортання демократизації, повернення до несталінізму, порушення громадянських прав і свобод, здійснення репресій, спроби реформування економіки. З 1965 року почалося здійснення економічної реформи з метою прискорення науково-технічного прогресу, інтенсифікації розвитку народного господарства СРСР, доженемо й переженемо. Сільське господарство. Підвищення закупівельних цін на продукцію села, збільшення капіталовкладень в сільське господарство, розвиток соціальної сфери села. Насправді, істотних змін в аграрній політиці не відбулося. Виробництво сільськогосподарської продукції відставало. Держава змушена була закуповувати хліб за кордоном. Криза у сільському господарстві на початку 1980-х років призвела до дефіциту. Промисловість. На першому етапі проведення реформи забезпечувалися відносно високі темпи розвитку промисловості. Економісти назвали восьму п'ятирічку з 1966 до 1970 року золотою. Реформа передбачала перехід від адміністративних до економічних методів управління в промисловості. Посилення кризових явищ. Причини провалу економічної реформи середини 60-х років. Реформа не торкалася основ адміністративно-командної системи, не мала комплексного характеру, не змінювала структурної інвестиційної політики. Партійно-державний апарат не міг та й не хотів відмовлятися від звичних методів управління економікою. Політична криза, ідеологічна криза, моральна криза, екологічна криза.
Конституція СРСР 1977 року і Конституція УРСР 1978 року, у яких говорилося про демократизацію політичної системи, розширення прав і свобод радянських громадян, рівність націй, розходилося з реальним життям. Конституція формально узаконила необмежену владу комуністичної партії, оголосивши її ядром політичної системи суспільства. Політичне життя в Радянському Союзі у цілому і в республіці, зокрема, дедалі більше набуває закритого характеру, наростає диктат. Знак протесту проти антинародних дій партійного державного апарату, проти обмеження національного життя в Україні набирає силу дисидентський рух. Дисидентство – це суспільно-політичний рух незгодних з існуючим режимом у державі, діячі якого виступали за дотримання прав людини. Дисиденти – особи, що відкрито виступали проти існуючих у тоталітарному суспільстві норм, офіційної ідеології і державної політики. Причини виникнення. Бездержавний статус України, утиски національно-культурного та духовного життя України, проведення русифікації, ігнорування комуністичним режимом прав і свобод людини, нехтування загальнолюдськими цінностями. Особливості дисидентського руху в Україні. Загальноукраїнське явище. Представники всіх суспільні верстви населення. Масове та організоване явище. Союзи, гуртки, комітети. Заперечення насильницьких методів боротьби, прагнення легалізувати свою діяльність. Був представлений течіями різного ідеологічного напрямку. Рух здобув яскравого, вираженого антитоталітарного характеру. Течії дисидентського руху в Україні. Національно-визвольна течія. Мета – боротьба за національні права українців. Правозахисна течія. Мета – боротьба за громадянські права людини, за соціалізм з людським обличчям. Релігійна течія. Мета – боротьба за дотримання свободи віросповідання, совісті, відновлення заборонених конфесій. Українська греко-католицька церква, Українська автокефальна православна церква. Методи боротьби дисидентів. Дисидентство – мирна опозиційна форма боротьби за розум і душу. Написання листів протестів до керівних органів. Конференції, виступи, створення правозахисних організацій, друкування науково-публіцистичних праць, відстоювання ідеї рівноправності народів, акцій солідарності. Українська робітничо-селянська спілка. Мета – вихід України зі складу СРСР мирним шляхом на основі відповідних статей Радянської Конституції. Учасники – Лук'яненко, Кандиба. Сам видав розповсюджували інформацію про порушення свободи слова, судові та позасудові репресії, становища політв'язнів в тюрмах. Видавнича діяльність. Були підготовлені до друку статті Брайчевського 1970-1971 років у Львові видавався журнал «Український вісник». Роботи Мороза розповідали про переслідування дисидентів, їхнього життя в таборах.
У вересні 1965 року під час прем'єри кінофільму Параджанова «Тіні забутих предків» у Київському кінотеатрі «Україна» з критикою арештів інтелігенції виступили Дзюба, Стус, Чорновіл. Створення організацій. У 1976 році дисиденти України створили українську Гельсінську групу з метою виконання рішень Гельсінської наради 36 держав Європи і Північної Америки з прав людини і дотримання принципів демократизації 1975 року. УГГ була легальною організацією, мала тісні контакти з аналогічними групами, створеними в СРСР, а також із правозахисними організаціями західних країн. Членами української Гельсінської групи були Руденко, голова, Бердник, Григоренко, Тихий, Лук'яненко, Кандиба, Мишко та інші. Основні завдання – ознайомити широкі кола української громадськості з загальною декларацією прав людини, домагатися акредитування в Україні представників зарубіжної преси, ознайомити світову громадськість з фактами порушень прав людини в Україні, домагатися, щоб на міжнародних нарадах з питань безпеки та співробітництва в Європі Україна була представлена окремою делегацією. Методи розправ радянської влади з дисидентами. Ув'язнення, заслання, каральна медицина, адміністративні покарання. У 1967 році в структурі КДБ створюється спеціальне п'яте управління, на яке було покладено обов'язки по боротьбі з ідеологічними диверсіями, а по суті з інакомисленням. У 1971 році ЦК КПРС прийняв дві постанови, націлені на розгром опозиції. Особлива увага в постановах була приділена ліквідації самвидаву і припинення ввозу тамвидаву до СРСР. У 1972-73 роках прокотилася хвиля арештів дисидентів. У ці роки заарештували Світличного, Стуса, Чорновіла, Калинець, Дзюбу та інших. Вони вважалися особливо небезпечними злочинцями. У 1977-78 роках були заарештовані члени УГГ – Руденко, Тихий, Матусевич, Маринович. Ланцюг арештів продовжується аж до початку перебудовчих процесів середини 80-х років. У таборах загинули Стус, Марченко, Тихий, Литвин. Опозиційний рух в Україні відродився досить швидко. В 1988 році українські дисиденти створили Український Гельсінський Союз, який продовжив боротьбу за демократизацію і суверенітет. Україна і процес перебудови в СРСР з 1985 року до 1991. У березні 1985 року новим секретарем було обрано Михайла Горбачова. За його ініціативою у квітні 1985-го було проголошено курс на перебудову, яка розпочалася як революція згори. Перебудова – політичний курс, започаткований в 1985 році і спрямований на оздоровлення життя суспільства в СРСР. Причини. Науково-технічне відставання від провідних країн світу, нездатність Радянського Союзу реагувати на глобальні проблеми,
загроза соціального вибуху і розпаду СРСР. Основні напрямки – економічні, внутрішня політика, зовнішня політика, соціальна сфера, ідеологія. Внаслідок гласності відбувається ліквідація білих плям в історії. Розгортається дискусія навколо вузлових історичних проблем. В суспільно-історичній думці переоцінюється діяльність історичних осіб. Виникнення неформальних громадянських організацій. Український культурологічний клуб, Товариство Лева, Комітет підтримки перебудови, Товариство української мови імені Тараса Григоровича Шевченка, історико-просвітницька організація «Меморіал», екологічне громадське об'єднання «Зелений світ», політичні об'єднання 1988 рік, створення Українська Хельсінська спілка. УГС. 1989 році був створений Народний рух України, НРУ. Багатопартійність. 1990 рік став роком встановлення багатопартійності. Виникають політичні партії. Українська республіканська партія, Українська національна партія, Українська християнсько-демократична партія, партія зелених тощо. Політичне життя. 21 січня 1990 року відзначалася річниця акту злуки УНР та ЗУНР. Живий ланцюг простягся від Києва до Львова. Виникає робітничий рух, страйки шахтарів Донбасу, мітинги робітників. Декларація про державний суверенітет України 16 липня 1990 року Верховна Рада України прийняла декларацію про державний суверенітет України. Декларація поклала початок мирному процесу відродження незалежності України. З 2 по 17 жовтня 1990 року кампанія протестного голодування студентів у Києві «Революція на граніті». Грудень з 1990 року до серпня 1991-го – загострення економічної і політичної кризи в СРСР, намагання консервативних сил врятувати імперію, кінець перебудови, перемога демократичних сил. 19-21 серпня 1991 року – спроба державного перевороту в СРСР, серпневий путч. На цьому ми з вами завершуємо нашу 8-му лекцію. Тести до цієї лекції ви знайдете в класі Румі. До зустрічі! Всього найкращого!